Основними повноваженнями реєстраційної служби є реєстрація актів цивільного стану громадян, реєстрація речових прав на нерухоме майно, реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, а також легалізація об'єднань громадян. Такими ж повноваженнями наділені і реєстраційні служби, які створені на територіях. Зокрема, на території Закарпатської області створено 13 реєстраційних служб в складі районних міськрайонних управлінь юстиції, а також одна в складі головного управління юстиції. Почну, напевно, з реєстрації речових прав на нерухоме майно. На початку цього року досить багато було обговорень, чи забезпечить реєстраційна служба реєстрацію права власності. Ви знаєте, що якщо до нового року цю функцію здійснювали органи БТІ, а також органи Держземагентства, то сьогодні ці функції передані нам. Хочу сказати, що статистичні дані показують довіру громадян до нашої служби. Якщо впродовж першого кварталу до нас звернулось близько 7 тисяч громадян, то уже за третій квартал ця цифра складає близько 14 тисяч. Зокрема, з питань реєстрації права власності до нас звернулося 22 тисячі 500 громадян, з питань реєстрації обтяжень більше 7 тисяч звернень було. Ну і хочу сказати, що в загальному більше 34 тисяч звернень було за 9 місяців цього року. 98% цих звернень і реєстрації прав власності розглянуті. Крім цього, ми видавали інформаційні довідки, виписки і витяги з реєстрів. Хочу звернути вашу увагу на те, що строк державної реєстрації становить 14 робочих днів. Реєстрація обтяжень чи припинення обтяження складає один робочий день. Зупинюсь окремо на сплаті держмита. Сьогодні воно становить 119 гривнів або 7 неоподаткованих мінімумів. Притому, якщо право власності було зареєстровано до 1 січня 2013 року у відповідності до діючого на той час законодавства, то сплата держмита не потрібна. В такому випадку йде плата тільки за витяг з Державного реєстру речових прав. Ще хочу відмітити окремо, що всі права, які були зареєстровані до початку цього року, вони повністю визнаються державою. Тобто на сьогодні в реєстраційну службу необхідно йти тільки в тих випадках, якщо ви хочете десь або перереєструвати свої права, надати відповідні документи чи для банків, чи для інших установ. Спеціальними суб'єктами з питань реєстрації речових прав з 1 січня наділені також нотаріуси. Тобто, якщо раніше для того, щоб відчужити, продати будинок, квартиру чи іншу нерухомість, вам необхідно було звертатись в БТІ, потім до нотаріуса, потім ще раз звертатись в БТІ для реєстрації права власності, то сьогодні вже досить звернутися до нотаріуса, який здійснить всю реєстрацію права власності, вчинить правочин і зареєструє право власності вже на нового власника. Хочу відмітити, що у нас запроваджено електронний запис на прийом. Він ще досить слабо користується попитом, я би так сказала, але, напевно, все ж таки це через необізнаність наших громадян. Можна записатися, зайшовши на сайт Головного управління юстиції, до органів державної реєстрації речових прав і до органів державної реєстрації актів цивільного стану громадян. На сьогодні ми працюємо над тим, щоб такий же електронний запис був в реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців. Крім цього, хочу сказати, що ви можете побачити обласні центри, відділи державної реєстрації речових прав, а також юридичних фізичних осіб-підприємців в онлайн-режимі, зайшовши на сайт Державної реєстраційної служби. Це дає можливість громадянам навіть визначитися в певний той чи інший момент, чи звертатись в ці відділи, чи не звертатись, подивитись реально, яка черга громадян, оскільки камери встановлені в приймальнях, де проводиться прийом громадян.